Друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми будемо обирати не так. Сьогодні буде історія одного сімейного автомобіля. Як би це так завуалірувати? Коротше, з заставки все вже зрозуміло, що це Volvo XC90. Цей автомобіль особисто мені дуже імпонує, тому що я сам на такому їжджу, але це такий самий, але набагато кращий. Так от, на пошуки цього автомобіля ми витратили 3 місяці. Дивимось. Я давно помітила, що ти не такий, як всі. Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся. Спочатку здалося, що ти голубий. Але ж ні. Усі голубі їздять на червоних Маздах-тройках, а ти на Вольво. Почати? Напевно, треба почати з самого початку. Значить, звернувся до нас хлопчина, каже, я хочу Volvo XC90 13-14 року в останньому рестайлінгу, хочу саме цю будку, бюджет у нього нормальний, дозволяє, тобто 20 тисяч, 20-21, отак от плюс-мінус, можна знайти класний, живий автомобіль. Тим паче, Volvo, я то розумію, що цей автомобіль можна продати, ну, майже ніколи. Тому і отак пропозиції завжди. Окей, сміливо беремо заявочку, ми вже сотні таких машин закрили. Зараз підемо по накатаної. Коротше, щоб забігаючи наперед, 4 місяці ми шукали цей автомобіль. І це за останні 2 роки була єдина заявка, що ми поставили її на паузу, тому що не була машин. Дивимося, з чого ми почали. Добрый день, смотрим Volvo. Машина, значит, в хорошем состоянии. В принципе, страшного ничего не видел. Честно говоря, ожидал худшее. По зазорам все стоит на месте, по фарам тоже все хорошо. Адаптивные работают, и они оригинальные. По дате все сходится. Эта фара тоже у нас оригинальная. Стоит тоже такого же года. Все в оригинале, все здесь работает, все хорошо. Стекло у нас не оригинальное. В 21 году менялось свежее. В принципе, вопросов по нему нет. Сейчас посмотрим сразу под капотом. Под капотом здесь тоже все отлично. Крылья у нас здесь не крутились, не снимались. Все заводское. Капот у нас тоже здесь не трогался, все в заводе. Здесь у нас все хорошо с воздухозаборником. Здесь тоже все хорошо. Ремень, а вот да? Ремень, да. Получается, на 165 тысяч в 2019 году меняли ремень. Иновский поставили. В любом случае, покупать это уже менять, да. Здесь у нас тоже по лонжеронам все чисто, красиво. Здесь все хорошо. Двигатель чистый, не видно, что он мытый. Единственное у нас, как обычно, запотевание из-под клапанной крышки вот с этого места. Ну, остальное посмотрим по низу. Пока все очень неплохо. По сиденьям. Сиденье получается слегка просижено здесь. По ручке с этой стороны все хорошо. По той стороне сейчас посмотрим. По рулю. Руль у нас, ну, понятно, вот тут чуть подзатертая кожа. Не деревянный, конечно, но R-Design. Родной, подушка тоже на месте, в зазорах стоит, кнопки тоже с ними, в принципе, все хорошо. Сиденья у нас тоже отъезжают, заезжают. Здесь вообще никто не ездил, судя по всему. Здесь все хорошо. Посмотрели машину мы на подъемнике, значит, здесь понизу что могу сказать. Сняли защиту по подвеске. Да, лед здесь упал. По подвеске здесь все хорошо. Вопросов пока никаких нет, оперативного вмешательства никуда там по резинотехническим изделиям пока не нужно будет. Значит, у нас есть маленькая вибрация по кузову, то, что явно видно. Правая подушка двигателя, надо будет поменять однозначно ее. И наблюдать надо будет за задней, она вроде бы целая, но просела больше, чем все остальные. То есть надо будет смотреть. По шрусу на кардане здесь тоже вообще все отлично. Там, где турбина у нас, тоже все сухо, красиво. Единственное, у нас есть запотевание на системе впуска, это вот труба, патрубок, он больная тема, это у них вот здесь вот мокреет. И очень часто у них вот трескается вот крепеж, поэтому надо будет, вот сейчас он вроде бы как такой вот слегка припотевший, но не течет, какого-то каплеобразования прям здесь нет. На защите здесь вот видно чуть-чуть, тоже тут скажем так, луж нету, но то, что здесь вот пару капель вот капало, тут видно. То есть по-хорошему наблюдать, и если что, поменять этот патрубок надо будет. А дальше, сайлент-блоки, вот эта подушка двигателя, успокоитель так называемый, в принципе нормальный, вопросов здесь больших не видно. По коробке тоже здесь сухо, красиво, внутри там тоже все сухо, красиво, это вот здесь вот распылялось, вот это вот все, вон капелька масла, вот здесь вот тут вот оно все замаслянистое. По кузову здесь тоже все хорошо.
Пороги у нас целые, здесь нержавые. Кузов еще в отличном состоянии. И по левой стороне тоже все магистрали целые. Все заглушки стоят. Чому не підійшов цей автомобіль? Цінник у цього автомобіля 22,5. В нього підтікає кришка, в нього вже там дросільна, не дросільна, а заслонка віхрівує. Також же підтікає, звичайна болячка внизу підтікає на патрубку турбіни інтеркулера. Я скажу чесно, він тече завжди там. Там міняється тільки тим, що ставиться інший патрубок і все. І тільки тоді вони лікуються. Дядьку кажемо, друже, 22,5 – це трохи задохура. Ну, треба дешевше, бо, ну, май глузд, ні цента я не упущу на цьому автомобілі. Бажаю вам щастя, здоров'я! Ну, окей, діло принципа, так діло принципа. Ми-то розуміємо, як Вольво тяжко продати. І стоїть цей Вольво далі. Далі була зроблена дуже велика кропотлива робота. Ми переглянули безліч автомобілів. Порядка 15 автомобілів ми витягли історію. Там то вона була вгашена і скрита ДТП, то там ну, дуже сильно кручений пробіг, то ще щось. Коротше, всі автомобілі, вони не підходять. І весь цей час, коли ми дивимося ці автомобілі, у хлопця не виходить з голови оцей перший автомобіль, що ми дивилися. Тому що він по кузову був цілесенький. Комплектація у нього класна, не топова, є ще краще, але непогана комплектація. І інших автомобілів нема. І тут зовсім інша людина з іншого міста замовляє нам в разовому огляді подивитися цей автомобіль. Що? Це ми потім зрозуміли, що цей автомобіль, а так? Алло, здравствуйте, нам нужно посмотреть, машина стоит там, это Volvo XC90. Дайте об'яву, та приедете, на місці стоїть. Що відбувається? Наш Іван сідає, їде дивитися цей автомобіль, улыбка до ушей, знову здрасті, ми вже це дивилися. Дуже довго читається комп'ютером, свіжий машиноруль тут підзатасканий, і на рулі от я чувствую конкретно вібрацію від двигателя. Подушку он поменял, но, наверное, не ту, которую надо. Потому что вибрация присутствует и, вот, не знаю, ловит. И, наверное, видео не уловит. И вибрирует даже руль. Уже есть ошибки в памяти по климату. Крышка вибрирует. А тут видно, что замывали ранее запотевание. Турбина он потеет, кидает масло. Циблочки, да, там и сзади трескаются. Эти соленблоки уже скоро приплывут. Но пока ну, турбина тут и все. Тут он сверху тоже что-то когда-то текло. Этот теплообменник норм. Но турбина тут уже пришла. Хто не зрозумів, що відбулося, зараз коротесенько поясняю. Коли ми вже всі обставини, коли Ваня повернувся в офіс, зібрали вкупу і зрозуміли, що цю машину ми вже дивилися, тихесенько всі поржали, повлибалися, але ми зробили висновок того, що хлопчина їздить на цьому автомобілі, все усугубляється. Тобто кришка клапана тече, з віхревої заслонки далі тече, скрізь тече, ніхто ніхура не робить. Цінник просто отакий стоїть і ні центом ніже. Я знаю, що я продам цей автомобіль і все. Хлопчина стоїть на своєму. Друзі, трошки не так. Взагалі-то перший автомобіль до огляду мав бути зовсім інший. Ми його зараз покажемо, але справа в тому, що ми в іншій заявці, ми його дивились в разовому огляді і десь тиждень, напевно, назад або дві, ну, неважливо. Ми щойно його дивились і ось він в пам'яті, ми його пам'ятаємо. Чому ми не поїхали дивитися? Давайте подивимося. Volvo стоїть в автосалоні, вигнати її зараз нема можливості нормально, щоб оглянути, але я думаю, що ми справимось. Бачу я, мені не подобається вже тут зазори з цього боку. Капот фарбований 100%, крило так теж фарбоване. Вихлоп насадки мили, хімією намивали. Ці накладки бампера фарбувалися точно. Автомобіль підготовлений, хром заклеєний плівкою, так званий тюнінг антихром. Ці двері лаком пінтувалися, видно по перепаду. Намагалися зробити в прибор, але рівномірно не вийшло. Крило фарбоване теж. Блін, ну вона точно не вартує своїх грошей, ці 100%.
що треба регулювати, бо вона і не відкривається, і погано закриваються двері. Тобто вона десь стояла дуже-дуже давно. Салон фарбований, причому фарбований так собі. Оце все, воно буде на джинсах. І навіть пасажирське перефарбоване, блін, як погано, я в шоці. Воно аж хрустить. Я його ламаю, воно хрустить. Тут шпакльовано воно, жесть. Двері не закриваються. Килим. Порваний просто. Підлога, до речі, мокра. І... це її хімчистили, і вона так не відмилася. А підлога мокра повністю, і вона все одно брудна. Вона така зашорхана, звісно, капітально. Так, підкапотка. Перше все підготовлено, все вимито, намито. Дивлюсь, тут вже якісь є нестандартні рішення. Це не завод. В поганому стані антифриз. Його треба замінювати, мити систему і міняти антифриз. Тут все намито, господи. І так вимивати під капотку. Так, мастило в рівні. Тут мені не подобається. Це кручено, там не кручено, а тут кручено. Що ми тут бачимо? Ми бачимо заламані соти на радіаторі, не дуже вони забиті, але трошки вже пошкоджені. Форсунки, я бачу, вже крутилися. Вони рідні, але вони крутилися. О, подушок нема взагалі, от я пальцями двигун хитаю. Я пальцями хитаю двигун. Камера не передає, але я рукою дуже легко хитаю весь двигун. Іде час. Заявка стоїть поки що на паузі. Ми чекаємо нових варіантів. І як назло, нових варіантів тупо немає. Ну, не завозять, не знаю чому. Напевно, тому що Volvo XC90, не знаю чому в Україні він не популярний, не скажімо так. Так от, пройшло безліч часу, цей автомобіль є, і він дешевіє на $1000. Ми телефонуємо дядьку, задаємо запитання, він каже, я усунув всі недоліки. Усунув всі недоліки, їдемо дивитися, що він там усунув. Добрий день, починаємо осмотр нашого Volvo XC90. Ну, внешня машина в хорошому стані, зазори всі адекватні. Здесь все отлично. Единственное, что бросается в глаза, наверное, вот есть небольшой скол с вмятиной. Начнем спереда. Более конкретный осмотр. 113-115 в заводском окрасе. По зазорам все стоит на местах. Крылья, фары. Здесь все отлично. Дальше стекло ветровое у нас целое. Здесь все хорошо. Пилкингтон, 21 год. Свежее стекло меняное. Фары целые, не потеют. Крыло переднее. Целое, не крашеное. Накладки на месте. Бампер тоже здесь все на местах. Крыло у нас в оригинале. По резине. Резина у нас зимняя. Здесь еще не один, я думаю, два сезона она должна отходить. 255, 50, R19, Falcon. Хорошая резина, диски хорошие. Здесь все отлично. В арках здесь тоже все замечательно. Дверь у нас передняя целая. С этой стороны дверь у нас тоже не крашеная. Небольшой скольчик есть, это от машины, от соседней двери. Так, крыша. Здесь тоже все нормально. Люк отличный, без трещин, насколько вижу. Рейлинги у нас тоже отличные. Следов дикой эксплуатации не видно. Стекла оригинальные, двоечка. С рейлингами все хорошо. Крыша целая, вмятин по крыше я не вижу. Фонари сухие, не потеют, не текут. Бампер весь в зазоре. Фонарь задний на месте. Парктроники. Здесь ничего не разбиралось. Все красиво. До речі, оця ручка дуже у багатьох автомобілів вона западає. Я взагалі, коли відкриваю, мене вже так відкриваєш і сразу її назад. А тут відкрила, вона сама є такий вау. Стержень я зараз покажу. Він ржавіє. Коли він закисає в пластику, то виходить так, що зараз він просто тупо ржавий. Я як парквен. Курить бросить дуже легко. Я, наприклад, бросав дуже багато раз. Короче, збирався замінити її вже разів 17, напевно. Але то майка коротка, то хуй длинний. Ну, от так от воно. Отут є замочок. Він закривається. А, він зараз зламаний.
Ось чому туди ніхто не лазив. Оця штука вартує там близько 10 євро вживана. З вашої точки зору, що саме дороге отут, щоб поміняти? Кришка? Ні. Пружинка? Ні. Покраска у цієї херні буде в рази дорожче вартувати, ніж оця штука. По салону. Вот водительская дверь, здесь в принципе все хорошо. Стойка у нас целая, двери здесь не снимались. Сиденья здесь у нас не ремонтированные, вот кожа отличная. Дальше обшивки у нас все целые, не пропаленные. По запаху здесь не курили, здесь тоже все хорошо, кнопки, ну все хорошо, мне все нравится. Есть два комплекта ковриков, одни зимние и есть одни летние. Сиденья тоже у нас рабочие, отлично. Все работает, отрабатывает, срабатывает. Тоже заводские ремни. Подлокотник отличный. Дальше стекла задние у нас оригинальные. Двоечка, двоечка. Двери не снимались. Здесь у нас все целое. Сиденья у нас здесь рабочие. Средняя часть тоже отличная, замечательно. Есть у нас еще два сиденья сзади. Сохран третьего ряда вообще. Не царапинки. Вот этот вот так. А что, а все, а ножки упираются? Помогите. А это чей лабрадор вот это? В багажнике сидит. А, это ты. Он самый, это ты, ё-моё. Эта штука сюда чпук, это сюда, а это сюда. Все. Все, я пошел. Дальше, здесь у нас нет, это розетка, заглушка или сюда зарядку вставить. Поясничные валики здесь рабочие. Здесь все хорошо, без вопросов. А здесь вот чуть-чуть потерто. Кто-то в джинсах, наверное, садился, вставал. Дефлекторы не обломанные. Перчаточный ящик. Все замечательно. Стойки целые. Здесь тоже все целое. Арки целые. Тоже здесь все хорошо, все замечательно. Борт ровненький, здесь кирпичи не возили. Ну, здесь видны какие-то мелкие следы. Единственное, вот эту полочку надо будет подклеить. Здесь она как паяная металлической петле. Здесь вот чуть-чуть оно отошло, то есть надо будет подремонтировать. Это все лечится. Не задроченный механизм, мається на увазі. У мене випадає ну таке. Ваше припущення, для чого ця штука? Наприклад, з магазину. Йдете, чпук-чпук, цю штуку відкриваєте. І сюди за гумку пакет ставите, і він просто не болтається по салону. Друзі, до речі, якщо ви бачите, у вас є якась розборка, або просто в гаражі завалялась оця от штука, мається на увазі перекладинка, ну оця, що закриває багажник. Будь ласочка, продайте мені її. Зараз плюс-мінус тепло, зараз у нас плюс один. Коли буде, наприклад, вже мінус вісім пісос, вона вже отак відкриється і все. Вище вона не підніметься, тому оцю штуку я дуже радив би. Ці амортизатори в цьому автомобілі, якщо хлопчина його купить, щоб він його поміняв. Там ціна питання невелика. Оцю машину випускали з 2002 року по 2015. Я можу сказати, що він ще досі актуальний, ну якщо зовні дивитися. Якщо внутрі, дуже спорне питання. Ну тобто, якщо всередині відверто, сука, це пройшлий вік. Ну тобто воно таке. І приборка така вона під старину забацана. До речі, да, воно теж майже відірвано. От усіх автомобілів Volvo. Оця штука на пасоку лейба, вона майже у всіх відірвана. Смотрим Volvo XC90 на підйомнику. У задній частині автомобіля у нас все отлично. Вихлоп у нас ідеально чистий, сразу все на місці. Здесь нічого не билось, не ремонтувалось. Тюнінгу ніякого не було. Фаркопів і всього остального все на місці. Состояние днища отличное, ржавчини практично нет. От на сервісному лючці тільки є чуть-чуть. Друзі, тут треба, напевно, дати пояснення, тому що, ну, особисто я з цим раніше ніколи не сталкувався, і я навіть не думав, що таке може бути. Оце віконце, що називає Валентин сервісним лючком, насправді це не сервісний лючок, це місце кріплення запаски. Тобто туди кріпиться таке кріплення, і до нього чіпляється колесо. Але на європейських автомобілів запаски нема. Так от, оце місце, це єдине місце на кузові, що немає оцинкованого покриття. Все. В автомобілі оцинковано, а у цей місце воно звичайно чорний метал. Сайлентблоки у нас всі отличні, вопросов нет. Розвал регулювався буквально, от недавно видно кручений, все робоче, все крутиться. Пильники на приводах цілі, диски, а що з дисками? Диски ровненькі, не пожмакані. Так, трубки, шлангочки все на місці.
не потресканная. Тут все отлично. Радиатор. Обычно очень больная тема, а здесь она такая здоровая. Теперь я вижу, что он уже мененный. А вот основной еще не мененный. Ну, ладно. И что мы имеем? Турбинка. Где у нас турбина, сука, сухая? Коли каталізатор дуже сильно нагрівається, отут все висихає. І потім цей шрус накривається жінським половим органом. До речі, ще й не повигнівала оця алюмінієва защита. Да, вона десь там щось попідігнута, але сам факт. Я отак от дивлюсь на цей автомобіль, я бачу, що мені потрібно на розборки взяти. Бо цю штуку від того, що я плавав по калюжам, вона очередного разу загубилася і все, в мене її немає. Що за штука? Захист теплопроводу. Тобто там під ними палені трубки лежать. До речі, тут пневмати стоять. Пневмати – це амортизатори, що тримають рівень. Мається на увазі дорожній просвіт. Сам клірінс. Тобто автомобіль як починає рухатися, а починає воно так тик-тик-тик, надувається і накачується. І воно тримає дорожній просвіт. Навіть якщо забити повністю кирпичами, то все буде добре. Оця штука – це боляче місце XC90, вона розсипається майже у всіх. Іноді є навіть американські штуки замовляють, вона трохи тюнінгована йде от без оцього пластику. Бо отут, саме на цьому розливі, воно зазвичай така хепа і нема. Голова передача, що з неї? Її обслуговували, причому нещодавно. Да, так і є. Машина на продажу і обслуговується. Це якийсь, типа, перекуп-мазохіст? Ні, це не перекуп продавав. Ну, як перекуп, но который любит Volvo. Он периодически их покупает и продает. А что я коллегу Только не знаю. Volvo. Йо. Больше ничего. Ну, стан у неї такий дуже класний. Такий аж ахдзі. Ну, он такой непрофессиональный. Он машину в год. А, ну это такой. То есть, такой. Купил, поездил, продал, купил следующий. У нас одного разу був такий. Это у него не основной бизнес. Любитель тоже таких тачек, стоматолог. Він каже, ну, блин, тоже на Volvo їздить. Раз-два рази в рік я купую машину і продаю. Так, для души. Так, ти стоматолог, а ну, блін, тягне мене до продажу так, автомобілів. Да, тому відвлекатися від зубов. Я його назвав перекуп стоматолог. А це перекуп перевозчик, по-моєму. Ну. Скручений, але не скручений, закручений. Мається на. Ну, так і закручувати, так. За зажати, вони всі такі майже. Навіть датчик положення кузова не. Блін, у мене навіть люфта нема. Як так? Може там хтось щось наколхозив, а може я нормальних машин не бачив в своєму житті. Хоча казалось би. Ну, в такому стані, звісно. Да, непогано, дуже непогано. Хороша машина. Так і тут, блін, навіть як вони їздять, що пилі нема. Вона така чистесенька. От я зараз засовую камеру, і ось цей полості, вона взагалі отам. Зараз сфокусуюся, покажу куди. Фокусируйся, сволоч, сюди. Воно чистесенько взагалі все. Блін, це ж вік не тронутий. Вона пригнана з кудись, напевно, да? Да, Німеччина. У мене запитань немає, все чудово. Зовні автомобіль, він повністю цілий. Ну, я не бачив, але це Валентин бачив. Якщо Валентин каже, досвід у нього дуже-дуже великий. В деяких речах, до речі, що стосовно японців, це до нього. Звертайтесь. Да, от в японцях просто боженька. Ні, Volvo теж клас, але якщо він каже, що машина не фарбована і не бита, то це точно не бита, не фарбована. Що стосовно технічного стану? Ну, сказати, що він задовільний, нічого не сказати. Тут стан просто булочка. На свої роки 5 з плюсом. От що таке чистесенький автомобіль. От що значить, працює в нього екологія. Тобто нема оцей, блін, чорноти, як... Мені кажется, тут даже можна ставити ставочку з BMW. Да, ну Honda, но тут же є масложор. Ну, тобто ми вже зрозуміли. А тут... Та ну нахер. Оця штука скрізь ціла. Ніде її не міші не пожерли, не розповзлась від температури. Масло. Від масла, від температури. Блін, її ж навіть якось на бруд сюди і в западло класти. Блін, отаке враження, отей бачок, він майже у всіх жовтий. Я отакі білесенькі бачив, тільки оригінальні нові. Але я бачу, що він не оригінальний, бо, ну, в смислі, не свіжий, бо тут якраз коли обратка йде, він тут жовтенький, а тут ще все біленький. Обідно, да. Ніхіра не побачимо. Отлично. Ех! А, стопи. Відкривайте. У нас же ж є щось якось... Рефрактометр. Да. Итак, смотрим внимательно, выиграем обязательно. Тут капуста, здесь капуста. Угадайте, где капуста. Как в 90-х разводили, казали.
сюда такую хрень выстачить. Чпуньк. Гравицапа. Забагато трошки. И вот можно... Дыми телефон сразу. Ого, блин, минус 45, забагато. Тут можна ще води бадяжити. Рефрактометр. Що таке рефрактометр? Це такий прилад, що дозволяє з'ясувати, при якій температурі замерзає та чи інакша рідина. Ну, взагалі-то ми, наскільки бачимо, багато автомобілів. Отак береться пальчик в антифриз, і ми вже по тому, наскільки він слизький, ми вже це определяємо. Але оце, це... Ну, те, що не прив'яжеш до протоколу, це, що не прив'яжеш до діагностики. І нам треба констатувати факт. Тому всім фахівцям я особисто купив рефрактометри. І зараз вони можуть запросто дивитися, наскільки замерзає рідина. Можна подивитися антифриз, можна подивитися незамерзайку. І ще додам, що антифриз – це така рідина, що навіть якщо вона буде мінус 40, раз в 2-3 роки її треба міняти. Бо... етиленгліколь, одна з составляючих цього антифриза, вона і є змазуючи помпу. Тобто вона змазує сальник помпи, щоб воно не текло. І для того, щоб ваша помпа жила довго щасливо, треба іноді міняти антифриз. І це іноді, не пам'ятаю, який пробіг, але по часу це 2-3 роки. Пусть це буде найбільший недостаток цього автомобіля. Воно навіть не чорне, серединка. Останнім часом якось, ну, сумні автомобілі приїжджають. Сумні, то що класні. Проїхали по неровностям, отлично себе веде. Є небольшие вопросы к опорам передніх амортизаторів. По коробці все отлично, переключаються передачі плавно, м'яко, без ривків. Динаміка отлична, розганяється хорошо. Машина сел і поїхав. Мечта. Посмотрели только что данный автомобиль. Автомобиль для своих лет, можно сказать, в идеальном состоянии. Есть какие-то возрастные болезни на нем, есть какие-то мелкие дефекты эксплуатационные. Но, в общем, сказать, что это топ для своего года, для своего пробега, это топовое состояние, можно так сказать. Будем рекомендовать и переоформлять его. Цей автомобіль у нас стояв десь біля тижня. Чому так сталося? Скажімо так, особисті обставини, що я не маю права розголошувати. Тому його не було в Києві, він нам залишив ключі, він залишив техпаспорт, нехай машина стоїть. Поки машина стояла, потім він, йо-моє, поки вона стоїть, а давайте ми оклеїмо фари, давайте ми зробимо плівки, затягнемо, і у нас буде щастячко. Хе! Сказано, зробило, пригнули, поїхали. Техпаспорт, може, в бардачку? Бардачку хуй, чувак. А в машине где может лежать техпаспорт? Бо я его что-то тут вообще не вижу. Ну, не знаю, давайте сейчас наберу этого владельца, уточню. А машина классненькая. Ярослав, вы знаете, где ключи от этого автомобиля? Где техпаспорт этого автомобиля? Наверное, пожалуйста. Вот это номер! Так, ладно, сейчас надо зателефонувати Валентину, сказать, чтобы он не кошмарив власника. Я могу пока постоять, поподпирать. Все, универсальная штука стоит. Но опять-таки, если нормальный камень прилетит, то это будет все до сраки. То есть оно от мелких сколов? Нет, шипы на самом деле, то есть, там, если хорошая пленка, выдерживает выстрелы с пневмата. Обзор но... видел, парень из ружья стрелял, у него было проникание где-то 85% выдерживало. Из 100 выпущенных пуль 85 выдержала, 15 проникнуло. Можете попробовать ее порвать. Она надрезанная тут? Нет, тут не надрезанная. Делайте усилия, чтобы пробить ее. Сильней. Да ну ладно. Смелей. Тут надо очень сильно давить. О, в килограммах это реально больше 30. Я чуть-чуть вернул состояние. И вот пятнышко, которое у нас осталось, оно осталось небольшое. То, которое в итоге будет, там, условно говоря... Но оно ровное? Где-то, ровное. Да. Пленка вернулась обратно. We'll be right back.
давно наклеена? А вы можете сказать, как давно она наклеена? Могу сказать, да. Ну, это ж если вы бегаете 80 тысяч в год, то тут тяжело сказать. Я просто вижу, что она повреждена. Ну, то есть видно вот под определенным углом, видно шигрень, да, пленочную? А, вот вижу, да-да-да-да-да. И я, вот кстати, по ней не идут вот эти вот царапины. Вот эти вот царапины должны уходить шоклайном. Я вам посоветую, когда вы будете менять себе стекла, снимите пленку, и вы вот тут вот увидите разницу, что такое в пленке, что такое без. И это будет ощутимо на пальце, вот как будто вы проводите там по наждачке мелкой. Даже при условии, что это, скажем так, возьмем самый худший вариант. Дешевая пленка, кривые руки мастера. Даже при этих условиях вы снимете пленку, у вас стекло будет целым. Любая пленка будет защищать. Вопрос только, насколько хорошо будет защищать. Якось викидував сторіс в інстаграм про те, що є дуже дивна історія про мого друга таксіста на трамваї. І отут така сама історія, дивна, вона дуже дивна тим, що дуже великий збіг обставин був саме біля цього автомобіля. І великий проміжок часу, і те, що налягало, і те, що наростало. Дуже дивно було, ну так придумати не вийде, але історія така, яка вона є. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. До речі, треба буде зателефонувати у дядьки, запитати, як він задоволений цим автомобілем чи ні. Хоча «Вольвами» задоволені всі. І я можу от себе сказати, автомобіль людину може зробити щасливіше. Але той, хто купив «Вольво», щасливий ізначально.